Сьогодні ми говоримо про науку і історію, і сутність, про що, скажімо, важко заперечити важливість науки, яка зробила людське суспільство таким, яким ми його знаємо, створила всі матеріальні ресурси для нашого розвитку і сучасного рівня життя, які, звісно, відрізняються від первісно общинного і кам'яного віку. Що ж таке наука? Тут поняття, це підхід до дефініції, до визначень змінювався з часом. І якщо перші філософи, значні такі як Арістотель, вважали, що це форма знання заради самого знання, і це є вища мета людської діяльності. Можливо, для філософів це було поняття теоретичне в той час, коли вони забезпечувалися всім в рабовласницькому ладі, і самі, як правило, не працювали. Особливо фізично. Френсіс Бекон, алхімік і політик із часів середньовічної Англії, вважав, що це є історична наука, це історичний продукт людської діяльності. Сьогодні, я думаю, що це зробили визначення люди до філософії дотичні. Вважається, що особливо це сфера людської діяльності, яка направлена на отримання нових знань або інформації про суспільство, природу і мислення, і закони їх розвитку. Різні підходи до цього поняття, але причини такого руху вперед є самими прозаїчними. Люди робили деякі винаходи, і це складало саму основу майбутнього наукового прогресу. А на ці пошуки їх сподвигали самі прості матеріальні і фізіологічні потреби: пошуки їжі, будівництво житла, ведення війн проти конкурентів, таких же людей. Покращення здоров'я, наскільки це можливо, ну і покращення побуту, винайдення знарядь праці і так далі. Уже з часом, коли вже створилася певна матеріальна культура і сформувався суспільний порядок, і коли вже деякі з людей змогли забезпечити собі такий рівень, що можна було подумати спокійно, не рятуючи своє життя. Тоді вже з'явились потреби пізнання. І тут важлива роль західної культури, давньогрецьких філософів. Також були філософи і в Китаї, які, ну, у них свій підхід був, але тут люди почали задумуватися над самим процесом пізнання, навіщо ми, що ми робимо, і так далі. Споглядально така орієнтація науки побутувала до епохи Відродження, до Галілея, Ньютона і фактично до нового часу. Це йшло від особистості. Коли настав новий час і почали з'являтися винаходи, які впливали на промисловість. І технології почали бурхливо розвиватися, то люди зрозуміли, що ці всі нововведення, вони швидко покращують життя і економіку. І такий започаткувався технологічний підхід до наукових знань. Наукові знання в першу чергу застосовувалися для покращення виробництва товарів. І
виділяючи, знову я вважаю, що це справа рук філософів науки, особистісна орієнтація науки, які приписують до сучасного етапу. Тут швидше спрямування йде на розвиток досягнення особистості, творчого потенціалу. Звісно, тут можна задуматися, чим тоді відрізнялося від епохи давньої Греції такий. Кожна галузь науки, яка виникає, переживає свій процес зародження, етап розвитку, максимально пікових показників і насичення з подальшим трансформацією, або занепад, або розпад на якісь підрозділи. Тут може бути відкриття якогось нового матеріалу чи закономірності. Звісно, є такі могутні напрями, як фізика, різні. Ну, фізика була загальною, а потім вона розпалася набагато підвидів, які мають також свої періоди розквіту відносно занепаду, тому що там різні оптики або термодинаміки мали в попередніх століттях, десятиліттях свій розквіт, а потім з'являлися інші, наприклад, фізика якихось субчастинок і так далі. Бо відкриття, наприклад, графену, почну із свіжого, коли спочатку є ідея, що це такий форма вуглецю, яка дозволяє покращити провідність, застосовуватися в якихось сенсорах, навіть для медичних цілей намагалися. Я навіть встиг брати участь в такому проєкті. А потім виявилось, що все-таки цей графен не панацея, і він, ну, не вирішує всіх проблем, які існують. І потім почали вже застосовувати графен в якихось вузьких галузях. І так можна застосувати такий позірний схему, таку позірну в різних галузях, які можна тільки знати. Про наукову революцію і науково-технічний прогрес ви, мабуть, на інших заняттях чули. Не можу обійти цього, оскільки воно пов'язане з предметом. Якщо зрозуміло, що революція це швидка зміна, це докорінне перетворення існуючих парадигм, законів і перебудова самих підходів до процесу дослідження, пізнання і трактування. Коли науково-технічний прогрес це поступовий рух, в тому числі і техніці, і він призводить до більш має практичне застосування, призводить до покращення продуктивних сил, покращення економічного розвитку. Наприклад, там свій час винайдення мікроелектроніки, розвиток і призвів до буму розвитку різних побутових приладів і, скажімо, покращення якості життя. Потім комп'ютерні науки зробили, інтернет зробив такий ривок. Зараз ми живемо в епоху, коли штучний інтелект це нова революція, яка на наших очах розвивається. Це можна відслідкувати в режимі реального часу. Деякі історичні трактування, які були революції, доволі авторський підхід, але я знайшов для ілюстрації, щоб показати плинність цих революцій, які були. Одна із перших революцій це було винайдення колеса
і приручення коня. Вважаю, що приручення коня десь було в Причорномор'ї, десь між в районі Придніпровської чи Западини, чи тут в районі Донбасу, десь нинішнього чи Ростовської області, десь на цих теренах. Колесо, звісно, знайшли в іншому місці, десь ближче до Ірану. Проте ці народи, які там жили в цьому, вони отримали значну перевагу в веденні воєн. Так, колесо допомагало там щось транспортувати, але винайдення коня із перевагою швидкості, логістики і в конкретному веденні бойових дій, це було як атомна зброя нині, приблизно такого. І ці народи настільки військовим шляхом досягли дуже багатого. І це можна в генетиці нинішнього людства, коли були різні, наприклад, в той час племінні устрої. От Y-хромосома дозволяє дослідити всіх чоловіків, їх генезис, а ДНК мітохондрій жінок. Як по ДНК мітохондрії навіть знайшли, де жила перша жінка Єва, в залежності від давності мутацій, які виникають у ДНК. Також ці гени, які спаковані в Y-хромосомі, дослідили, наприклад, що всі чоловіки Північної Індії, ось європейської частини Східної Європи, вони є нащадками одного чоловіка. Це з того періоду, коли там, наприклад, там в цій полігамії, якби розмножувались гени лідера цієї общини, інші, скажімо, були в залежному стані. Так само і західноєвропейські чоловіки є всі нащадками одного чоловіка, як це вияснилося з цього дослідження. Це все, ну, в міфах закріплено, індійських, наприклад, в епосі Рамаяна, там про ці боги, які на колісницях їздять. Це таке було. Внесок давніх греків зрозумілий, їхня технологічна революція, винайдення, ну, общинного строю, як демократія, наприклад, чи тактики ведення бойових дій, разом з кельтами, яких зараз уже переоцінюють і вважають, що вони, ну, значно більше привнесли, ніж там міфологію чи якісь викопні рештки, мали велике розповсюдження. І ці військові конфлікти тої епохи першого тисячоліття до нашої ери за їхньою участю все тисячоліття перебігало, і вони були представлені в кожній країні Європи. Настільки було широке їх розселення навіть на території України. І от саме східне знайшли в Кентовському районі, здається, Мельня чи щось за типом такого, там викопали їхню зброю. Яким чином вони туди попали, невідомо, але значна була, якби, поселення знайдено. Інша революція доволі спірна, ну, в той час постала залізна зброя, і все бачите, навколо війни рухається, що це воєнного такого типу класифікація. І переселення народів. Це ті варвари, які зруйнували Рим своїми переміщеннями. Ну, тут німецька, мається германські племена, можливо, це було б точніше, можливо, з якихось перекладів постраждав, які фактично, ну, західноєвропейська культура, це з деяким, особливо Північна Європа, це домінація германських і нащадки германських племен. Словени також, незважаючи на свій такий доволі не дуже успішний історичний шлях, в той час, ну, відігравали як войовнича маса велику роль.
Середньовіччя дуже досліджена епоха, і всі ці будівництво замків, фортифікацій, різних осадних споруд, млинів, деяких уже більше орієнтованих на промисловість винахідів і якісь економічне виробництво також мало важливу роль. Ну, а під час відродження, коли був досліджений порох з Китаю і вогнепальна зброя, це, звісно, дало нову революцію, яка припинила інші практики, і фактично з цим вогнепальна епоха звідти має своє продовження. Інші, це більш важлива класифікація, і вона частіше зустрічається. Я її, як скажімо, витягнув, кристалізував. Іноді зустрічається в засобах масової інформації, і особисто я зустрічав, що там, наприклад, четвертий технологічний уклад, п'ятий технологічний уклад. Що це таке? Ну, тепер пояснюю, що це технологічні революції або устрої російської уклад. Найбільш, ну, тут люди путаються в перекладі. Для загального розвитку, можливо, коли щось ви таке зустрінетесь, будете розуміти, про що мова йде. Вважається, що вже сучасні технологічні революції почались з нового часу, і фінансова сільськогосподарська революція почалась у Франції під час правління короля Генріха, того, що який був гугенотом, а став католиком, Париж вартує меси, і його міністри створили багато новацій на той час і дійсно вирвали населення з цього якогось тотального животіння, жаху столітньої війни, яке там було, і там вважалось, що кожна домогосподарка мала в неділю там курку на обід. Такий був мем того часу. Проте зросло продуктивність сільськогосподарської праці і запровадились фінансові інституції, перші банки. Це Північна Італія також залучена, і це дало старт розвитку. Наступна була промислова революція. Тут уже Англія, прядіння вовни і винайдення верстатів, які прискорили парових машин якихось. Інша промислова революція почалась друга після Франко-Прусської війни і тривала до кінця Першої світової, коли в тому числі ці військові дії і військово-промисловий комплекс дав такий поштовх до розвитку загалом економіки. Наступна науково-технічна революція трапилась після Другої світової війни, і вона полягала в винайденні багатьох електронних приладів, транзисторів, які зменшили ці всі, ну, наскільки можна, багато побутових приладів виникло тоді, яких ми знаємо назви, але вони вже виглядають по-іншому. І це також із бурхливим розвитком економіки післявоєнним, бебі-бумом. Зараз ці люди старшого віку, переважно як близько до пенсіонерів, проте вони, як ви, несуть відбиток цієї епохи, і коли все бурхливо розвивалося і запроваджувалось. Наступна революція почалась повільно. Це комп'ютери. Вона йде в наш час, і вона якби розвивалася не дуже швидко, тому що перші комп'ютери були занадто великі, люди не могли зрозуміти, на що вони сильно потрібні, і були сумніви щодо їх доцільності таких бандур великих. Я сам пам'ятаю ці
примітивні комп'ютери радянської епохи, які були в наших комп'ютерних класах, коли треба намалювати малюнок і 150 команд ввести в строчках. Це щось жахливе. І навряд чи здавалося, що це може бути якимось майбутнім, але за кілька років все перевернулось з ніг на голову. Ну і це п'ятий уклад: комп'ютерна інформаційна, сучасні інформаційні технології. Ще одна із революцій, яка пропонує, це біотехнологічна революція, яка включає собі, яка умовно можна почати з початку 21 століття, розшифрування геному, це нанонауки, нанобіотехнології, які, в принципі, можуть призвести до утворення якихось кіборгів колись чи покращення якогось людського здоров'я до максимальних меж, які можливі. А може і ні. Важко зараз сказати. Те, що відбувається з розвитком штучного інтелекту, який вже також в наші дні, зараз важко виділити. Можливо, в наступних укладах буде, що класифікація, якщо коли запровадили чат GPT, наприклад, 1,5 роки тому, це вже буде старт нової революції і так далі. Наскільки це можемо спостерігати зараз? Є різниця між технологічною революцією і технологічною зміною, але вона не виражена чітко. Мабуть, сама поширеність, глобальність цих змін є різниця між цими визначенням. Революція призводить, звісно, до підвищення продуктивності, ефективності і тягне за собою всі оці економіку, потім суспільне життя, з'являються меми, і це зрозуміло, що це щось нове і воно відбувається зараз. Наприклад, знову повертаюсь до штучного інтелекту. Деякі люди, які, скажімо, швидко, в тому числі студенти. Як тільки з'явився цей чат, скажімо, можливість, я викладав секційний курс, іноземні студенти закидували задачі, щоб вони, ну, та програма їм вирішила відповіді. Звісно, ця відповідь була краща, ніж той набір інформації, які вони пропонували, і часто важко. Можливо, цей предмет не сильно адаптований до реалій міжнародного навчання. Проте, після того, як були короткі відповіді, щось там окремі розрізнені діагнози в відповідях, студенти почали приносити розвернуті відповіді на 1-2 сторінки, де не тільки діагноз був, але й лікування прописане, чого в задачі взагалі, ну, не встановлювалося. От я відразу це, суспільний вплив цієї технології відразу проявився. Інші люди, звісно, людська природа така, що щось з'являється, воно використовується як для шахрайства, нанесення шкоди іншим людям і так далі. Так, з'явилися люди, які почали писати наукові тексти, заявки на гранти за допомогою цих технологій, що з моральної точки зору вважається читерством, соціальним хакерством, коли людина просто, якби не маючи для цього ніяких навиків, просто постає відразу на рівень з деякими досвідченими. Проте технологія ще поки що не ідеальна, і якби розумна людина, яка вміє цим користуватися, вона якби вносить якісь зміни, чепурить це, і воно виходить окей. В принципі, я думаю, що вже з'явилися або з'являються ці технології, які, ну, відрізняють текст, який згенерований штучним інтелектом, і тоді вже далі буде або цим боротьба або легалізація на певному рівні. Вважаю, що легалізація таких практик вже відбувається. Переходимо до більш такого нагально зрозумілого трішки
Є таке поняття, як винахід, щось, якась проривна технологія, яка, звісно, покращує життя. Ну, під винаходом ми зараз не розуміємо такого глобального винаходу. Це може бути, от, наприклад, щоб запатентувати винахід якийсь, це дійсно може бути технологія якась реально працююча, але це рідко буває проривна, тому що, от, наприклад, запатентували швабру, яка може, ну, яка складається і змінюється, скажімо, миюча поверхня цієї ж, як швабра була і до цього, але ж це вже технологічний ривок в цьому переосмисленні. І так далі. Значить, винайшли, запатентували, і, як правило, далі йде застосування, імплементація в суспільство. Вона відбувається не дуже рівно. Іноді, коли це щось таке відносно зрозуміле, просте, швидко попадає в суспільство і поширюється. Іноді суспільство чи промисловість не сприймає цього винаходу, деякий час він забутий знаходиться, а потім через деякий час все-таки виявляється, що це щось вартісне було. Наприклад, імунотерапію злоякісних пухлин винайдено було як ідею ще в 90-х роках 19 століття. Така ідея з'явилася, що все-таки якось можна простимулювати імунітет, щоб він сам знищив ці пухлини. Не було технологій, щоб зробити щось таке або зрозуміти, як воно працює. Забагато білих плям було. І десь на 100 років загрузло. Через 100 років ті люди, які зараз, ну, от кілька років тому Нобелівську премію отримали, цю технологію, ну, намагалися відродити. І працювали невпинно над цим років 10-15, поки щось не вийшло. Коли вже вийшло щось, і перші результати, бурхливо всі фармацевтичні гіганти вложили мільярди в розвиток такої технології і отримали аналоги цього, скажімо, перших ліків і інші підвиди їх. Таким чином, дифузія, от С-подібна крива, так звана, а дещо швидко застосовується. Особливо можна спостерігати такі, як скажімо, в епоху війни, як зараз Starlink, тільки винайшли і разу вже у воєнній справі застосували дрони різних типів. Спочатку повітряні, потім наземні, потім ще якісь водні. Це ж настільки, оскільки є велика потреба і застосування, ця дифузія дуже швидко відбувається. В соціальному аспекті це відразу переходить в політику, в виробництво, а також в культуру, виробництво різних контенту, пісень, мемів і так далі. Далі такий теоретичний матеріал про наукові ідеї, гіпотези і так далі. Є, коли з'явилася ідея може з'явитися будь-кого, і вона не потребує ніякого, ну, доказів. Є якісь знання, і тут є, це швидше якась здогадка, що це інтуїтивне пояснення чогось явища. От здається, що так. Щось колись читав, там навчався довго, і здається, що якийсь феномен можна пояснити без проміжної аргументації. От я думаю, що так. А як воно відбувається в деталях, ну, невідомо. Що там на проміжному етапі? Це і є наукова ідея. Гіпотеза вже більш конкретна. Тут є проміжні етапи, які також є швидше здогадкою, ніж чимось обґрунтованим. Гіпотеза, наприклад, формування сонячної системи. Вважається, що був хмара пилу, яка під впливом центробіжних сил почала обертатися, і ці шматочки пилу збігатися в якісь
якісь центри організації, седиментації, і так утворилися планети, комети, астероїди і все, що ми, супутники планет згодом, що ми розуміємо. Це гіпотеза, і поки що довести би всі ланки, як так відбувалося так чи інакше, важко. Гіпотеза про Оортову хмару цих залишків пилу за межами сонячної системи, де там є багато різних космічних об'єктів, з яких утворюються комети, там якісь там вважаються, якісь є додаткові планети в цьому. Ну, якісь залишки цього, це також є така гіпотеза, яка зараз активно перевіряється, оскільки перші людські там супутники вже наближаються до цього, і там якісь мінімальні знання про це, наприклад, Voyager, який запущений на початку 70-х років, зараз за Плутоном знаходиться і десь долітає до цього хмари, яка знаходиться, і щось там буде більше даних. Далі. Наука є різна. Є фундаментальна, є прикладна, є прикладні розробки. Фундаментальна наука – це теоретична наука. Навіть у медичному інституті всі кафедри діляться на теоретичні фундаментальні, такі як анатомія, скажімо, гістологія, там, біохімія, фізіологія і клінічні або прикладні внутрішні хвороби і інші клінічні, хірургія різна. В принципі, тут цікаво з патоанатомії виходить, яку відносять в основному до теоретичних наук, іноді до практичних, так і не зрозуміло. І є прикладні розробки. Коли вже результати прикладних наук реалізуються в технологію, винахід, конструкцію, щось. Або якщо це гуманітарні науки, то це якісь закони, постанови, там, інструкції, програми, щось таке, що опитувальники для анкети якісь там, ну, щось таке практичне, що можна добути. Ну, такий рух відбувається від фундаментальних до прикладних і до прикладних розробок. В науковому дослідженні є мета, є мета, є запланованим результатом, який, ну, прямовано на те, щоб покращити щось. Теоретично чи практично щось здобути більше знань, прояснити якусь сферу науки, там, процес і так далі. Мета і висновки роботи будь-які від тез до дисертації чи дослідницької статті, вони повинні корелювати між собою. Мета поставлена, в висновках повинно відображено, щоб мета і вони не гуляли окремо. Іноді, в залежності від форми, в тезах цього немає, а дисертації, наприклад, є завдання, які зв'язані з метою. Як правило, цих завдань повинно бути не надто багато, ну і не одне завдання, яке співпадає з метою. Це 2, 3, 8 чи щось таке. І, як правило, якщо є завдання, то вони вже з висновку. На кожне завдання повинно бути по висновку. Це такий простий. Коли пишемо якісь заявки чи аплікації на якісь гранти, чи щось, виникає іноді в цьому необхідність розрізняти об'єкти, предмет науки. Можливо, ці знання завчасні, але можуть пригодитися, тому що мені ці знання ніхто ніколи не пояснював, це приходилось вже самому там в процесі життя, якби добувати це знання самостійно за необхідності. Значить, об'єкт значно більше предмета. Об'єкт це, наприклад, якщо ми розробляємо діагностичну якусь програму, алгоритм, то об'єкт це сам цей процес діагностування, а предмет це сама програма, яка розробляється, наприклад. І
Уже з предмета ми назву цієї роботи добуваємо, ну, виводимо. В принципі, цінна інформація, ну, можливо, коли буде затребована. Коли кажуть мультидисциплінарний, міждисциплінарний підхід, коли хочуть охарактеризувати як роботу, як щось хороше, щось те, що має значення або перевагу над іншим. Насправді це означає, що дисциплінарний підхід, якщо дослідження проводиться всередині військового, наприклад, хірургії розробляється варіант операції якийсь, чи підхід змінюється, чи там послідовність дій, чи ще щось пов'язане тільки з цією наукою військовою. Коли застосовується, наприклад, разом з вузьким два вузьких підходи, наприклад, видалення каменя за допомогою лазера. Це вже якесь щось таке міждисциплінарне, чи, ну, можливо, я приклад не дуже добрий привів. Але коли дві науки, наприклад, медицина і комп'ютерні науки розробляють програму для, наприклад, ведення документації в лабораторії, чи діагностики, діагностичну програму, чи програму підтримки рішень в діагнозі, це міждисциплінарний. Коли ще до цього долучаються люди з технічних спеціальностей, коли вже щось практично, там одні розробляють в медицині підхід, інші пишуть алгоритм діагностичний, треті створюють якісь залізо, назвемо це так. Це вже мультидисциплінарний, або це може бути навіть із свого досвіду ми створювали перев'язувальні матеріали. Одні там плели основу із волокон, інші постачали на частинки. Ми там проводили експеримент, і це все також можна вважати хіміки, там фізики, скажімо, представники медицини різних і мікробіології, і там, скажімо, патології, все це також може бути мультидисциплінарним назвом. Ну і трансдисциплінарне, якщо дуже відрізняються скажімо, галузі, наприклад, дослідження от гуманітарної науки, є природні науки, а є гуманітарні, там є, скажімо, медико-біологічні науки, там, наприклад, дослідження емпатії у студентів, там одні створюють там якийсь опитувальник, інші працюють над біологічним змістом цього дослідження і так далі. Це все для чого це все робиться? Зараз, якщо взяти загальносвітову тенденцію, картину, вчених дуже багато, і проблема в новизні є. Щоб генерувати новизну, потрібно щось видумувати постійно. А таких людей дуже багато, конкуренція дуже висока. І при тому, чому всі говорять, що там українська наука страждає, недофінансована, і в таких умовах важко бути конкурентним, якщо це спочатку не було, і коли ти вже доганяєш інших, а інші вже далеко, а куча перешкод економічних, а тут ще й бомблять, наприклад, це непросто. Як доганяти чи встрибувати в потяг, який вже рушає швидко. І генерувати новизну в вузькій спеціальності, де, наприклад, у європейських, китайських чи заокеанських партнерів є суперсучасне обладнання. І, скажімо, у цій щось видумати, тут приходиться комбінувати між різними галузями, щоб добути такий якийсь підхід оригінальний, цим компенсувати такий, скажімо, відсутність потужності в дуже вузьких галузях. Хоча певні вузькі галузі розвиваються і в нашій країні на високому рівні світовому. Це все залежить від актуальності сьогоднішнього життя. Наприклад, вчора читав я, що
Україна буде допомагати Франції створювати там центр дослідження застосування дронів. Ну, зараз Україна попереду всього світу, але, на жаль, це такі, скажімо, умови призвели до цього не дуже радісні, скажімо, трагічні швидше. Це є такий підхід до проведення наукових досліджень. Це загальна інформація на сьогодні. Дякую за увагу.